На жаль, багато українців не розуміють складності цієї роботи в даний час. Виходять на пікети, бойкотують, перекривають дороги. Але цим не допоможеш енергетикам. І це не буде ніяк впливати на швидкість відновлення енергосистеми. Всі робітники, які є на підстанції, мої всі робітники, всі вони кожен день на роботі. Просто ми не в силах, якби нас було чим-то міняти, то можна було пробити. Ми просто всі не зможемо так тут бути круглосуточні. Просто це вже обладнання, воно на грані все робить, воно не може це все видержати. Це не то, що вдома включив виключатель там якийсь і він де робити. Ми тут збираємо все, що можемо, і заживлюємо, так скручуємо, хоча б щоб щось зробити, щоб дати людям то світло, то тепло. Багато було виникло пошкоджень по обладнаннях підстанції, воно зазнало значних втрат. Зараз проводяться аварійно-відновлювальні роботи на території, тому працює велика кількість бригад та підрядного персоналу. Ми боремося за світло і тепло і якнайшвидше хочемо допомогти.